Зроблено в Україні. Володимир Зеленський оголосив про старт нової економічної платформи. У планах президента створити майданчик прямого діалогу держави з підприємцями. Водночас певні бонуси передбачені і покупцям продукції українського виробництва. Частина коштів від покупки повертатиметься на спеціальну картку. Більше про український кешбек і коли він запрацює, розкажемо далі. Бізнес в умовах повномасштабного вторгнення став одним із символів стійкості України. Юлія Чекалова 7 років тому відкрила стоматологічну клініку, а згодом започаткувала виробництво зубних паст. Не зупинила роботу і під час Великої війни. У 2017 році я відкрила стоматологію в Харкові, натуральну рецептуру для алергіків, для людей, не тільки дітей, яким не можна використовувати багато хімії. Ми мріємо, вся моя команда, про те, що це стане традицією, щоб кожен українець, кожна наша українська дитина починала свій ранок з корисних продуктів і були всі здорові. Зараз Юлія – власниця мережі стоматологічних клінік. Усупереч усім ризикам, у перший рік Великої війни вона відкрила ще кілька стоматологій. Каже, її запорука успіху – віра в себе та в Україну. Під час війни ми релокувались до Франківська, а згодом вже у 2023 році ми відкрили ще 2 філії у Києві і ще одну у Харкові. Кожен товар, вироблений в Україні, кожна послуга, надана українським бізнесом – це вклад в економічну стабільність держави, вклад у нашу перемогу. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський, презентуючи нову економічну платформу «Зроблено в Україні». Голова держави підкреслив – це початок нової економічної політики держави. Ця платформа зроблена в Україні має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та наших підприємців. Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро і заради України, тобто сплачує податки в Україні та не працює в Росії. Малий бізнес так само цінний, як і великий бізнес. Одна з головних ідей платформи «Зроблено в Україні» – максимально популяризувати вітчизняний продукт. Зробити так, щоб покупець був зацікавлений купувати українське. Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств змогли зберегти та могли масштабувати свою роботу. І я доручив Кабміну розробити кілька практичних кроків. Зокрема, розробляється програма українського кешбеку «Купуй українське». Коли за купівлю визначених типів зроблених в Україні товарів та послуг, громадяни України зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запевнив, робота в цьому напрямку вже ведеться. Зокрема, урядовці мають намір усі державні програми підтримки бізнесу адаптувати до нової економічної платформи, щоб, наприклад, відновлюючи пошкоджене росіянами житло, українці віддавали перевагу будматеріалам українського виробництва. Затвердили знак маркування бренду «Зроблено в Україні», який виділить товари, вироблені національним виробником серед усіх інших. Сумарний пропонований ефект зростання споживчого попиту – це плюс 0,14% нашого ВВП, це понад 22 тисячі нових робочих місць, це понад 4 мільярди гривень додаткових надходжень до бюджету. Нова економічна ініціатива, за планами посадовців, має стати справжнім національним брендом. Це просування всього українського в світі. І що дуже важливо, що вона дійсно повинна об'єднати всю бізнес-спільноту від підприємця маленького до великих бізнесменів, бізнес-груп і так далі. І тому що це важливо робити сьогодні, тому що бізнес – це велика і дуже потужна і важлива складова національної безпеки. Володимир Зеленський закликав представників усіх відповідальних державних органів прискорити роботу для якнайшвидшого запровадження економічної платформи «Зроблено в Україні». Та висловив сподівання, що і сама платформа, і опція українського кешбеку почнуть працювати вже цьогоріч. Євген Онопрієнко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».